Напередодні відзначення дня виведення військ з Афганістану у Чернівецькому прикордонному загоні вшанували пам'ять полеглих воїнів-прикордонників, зустрівшись з ветеранами-афганцями та воїнами-учасниками бойових дій і миротворчих місій на території інших країн. Детальніше далі в сюжеті. Полковник Яцко Микола Михайлович – ветеран бойових дій в Афганістані. В складі 66-ї десантної бригади з 1986 по 88 рік проходив службу в місті Джалалабад. За час перебування на війні, як розповідає сам, запам'яталось багато чого. Апельсин багато, мандарин багато, евкаліпт, тепло, обіз'яни бігають, погода супер, плюс 80, плюс 70, нормально все. Підрозділ Миколи Михайловича став одним із перших, який отримав наказ виходити з Афганістану. Як розповідає офіцер, тоді й подумати не міг, що отримані знання та досвід йому знадобляться через більш як два десятки років на рідній землі. Я сказав, я офіцер, бойовий досвід. От отримав дуже великий. І зараз стараюся його передати своїм товаришам. Молодому поколінню і постійно збираємося ми, офіцери, афганці, проводимо заняття. Тільки почалися бойові дії у нас на Україні, про які ми ніколи не думали, що вони будуть. Я зібрав групу офіцерів, там порядка 10-12 чоловік. І любі, які заняття проходять у нас в Чернівецькому гарнізоні, ми допомагаємо. В стінах Чернівецького прикордонного загону напередодні дати з нагоди дня виведення військ з Афганістану вшанували пам'ять загиблих воїнів та відзначили мужність ветеранів, інтернаціоналістів і учасників миротворчих місій. Такий захід прикордонники спільно з громадськими організаціями організовують вдруге, залучаючи до такого роду заходів молодих ліцеїстів, військових та ветеранів. Відповідно, в нас військовослужбовці є та працівники, це 7 їх всього, які брали участь, відповідно, є учасниками бойових дій на території Афганістану. Це відбувається з метою вшанування даних осіб, які, кажуть, не жаліли свого ні життя і здоров'я, і виконували, кажуть, ті обов'язки, які на них покладала військова служба. Також це є патріотичне виховання і військовослужбовців наших, і молоді. Крім цього, наприкінці заходу ветеранів було нагороджено різними відомчими нагородами та грамотами. Петро Гайдашчук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».